Це одна з ярмолинецьких аптек. Тут вже працюють за програмою «Доступні ліки». Тобто деякі препарати можна отримати безоплатно, але лише за рецептом лікаря. Вам терапевт дасть назначення, він пише рецепт, і ви прийдете, вам по цьому рецепту дамо. Програма «Доступні ліки» на Хмельниччині діє вже декілька тижнів. До переліку ліків включені лише ті, що від серцево-судинних хвороб, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. На офіційному рецептурному бланку має бути вказана діюча речовина. Якщо наявні декілька препаратів, то безкоштовні лише ті, які дешеві. За дорожчі прийдеться доплатити. Тож на ділі цілком безоплатними виявиться лише незначна кількість лікарських засобів. В програмі беруть участь 157 торгових номінувань лікарських засобів. Держава повністю компенсує вартість 23 препаратів. За інші ліки з переліку пацієнт доплачує в середньому від 10 до 30% вартості. 12 препаратів мій батько отримує, сьогодні я приходжу, ні одного препарата. По 8 рублів препарати, щоб брали безплатно. То воно нашу нужне, кому воно нужне, це піарі. Зараз до програми «Доступні ліки» на Хмельниччині приєдналися понад 200 аптек. Передбачається, що у таких закладах мають бути спеціальні інформаційні таблички. У цій ярмолинецькій аптеці таке типове оголошення є. Утім, воно настільки дрібне, що більшість відвідувачів просто не звертають на нього увагу. Керівники аптек роздруковують наявні на сайті МОЗ наклейки для аптечних закладів, що беруть участь у програмі, та розміщують їх біля входу в аптечні заклади. Що на парадіві? Не знаю, як дадуть, то так буде. Лише в Хмельницькому урядовою програмою можуть скористатися більше 100 тисяч жителів. До програми «Доступні ліки» тут вже приєдналися близько 40 аптек. Хоча реально отримати препарати без грошей або з частковою оплатою можна ще не скрізь. Ще менше таких закладів у сільській місцевості. До речі, для аптек участь у програмі не є благодійністю. Гроші за препарати їм відшкодовують з держбюджету. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.